Еммануель Макрон також привітав зобов'язання Китаю утриматися від продажу будь-якої зброї Росії. Макрон під час брифінгу за підсумками своєї зустрічі із очільником Китаю Сі Цзіньпіном заявив, що Франція, цитую, «вітає зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї, будь-якої допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення, які можуть бути використані Москвою у військових цілях». Також Макрон заявив, що прагне підтримувати тісний діалог з Китаєм, а Париж має намір скористатися приїздом Сі Цзіньпіня, аби гарантувати, що Пекін не почне явно підтримувати російську агресію. Сі, своєю чергою, закликав не очорняти Китай в контексті українського питання. Так, по факту, в Китаї завжди називають російську агресію, російську широкомасштабну війну проти України. Отож, всі проти, так би мовити, очорнення Китаю, бо, за його словами, Пекін відіграє начебто позитивну роль у пошуку мирного вирішення війни. Ну і взагалі китайський лідер виклав своє бачення мирної конференції щодо війни Росії проти України, яку він знову ж таки під час своєї промови називав українською кризою. Отож, Сі Цзіньпінь заявив, що Китай ніколи не був стороною чи учасником конфлікту, та, за його словами, історія неодноразово доводила, що врешті-решт конфлікти можуть бути вирішені лише шляхом переговорів. А майданчик і формат перемовин має бути визнаний як Росією, і тут, знову ж таки, на перше місце китайський лідер виводить саме країну-агресора, ну так і Україну. Послухаємо детальніше. Китай неодноразово заявляв про свою позицію. Китай не починав українську кризу, не є її стороною чи учасником. Замість того, щоб бути спостерігачем, ми відіграємо важливу роль для миру. Спеціальний представник уряду Китаю з питань Євразії перебуває на своєму третьому раунді човникової дипломатії. У той же час Китай виступає проти спроб використати українську кризу для того, щоб робити з неї цапа від Бувайла, очорнити третю країну чи розпалювати нову холодну війну. Історія неодноразово доводила, що врешті-решт конфлікти можна вирішити лише шляхом переговорів. Ми закликаємо всі сторони відновити взаємодію та діалог для зміцнення взаємної довіри. Ми підтримуємо проведення в належний час міжнародної мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, яка забезпечує рівноправну участь усіх сторін і справедливе обговорення всіх мирних планів. Ми підтримуємо збалансовану, ефективну та стійку архітектуру безпеки в Європі. Ну і, як відомо, по факту Китай проявив свою позицію щодо війни Росії проти України лише у лютому минулого року. Тоді китайське МЗС опублікувало документ про врегулювання війни в Україні. Зокрема, Пекін закликав припинити бойові дії і якнайшвидше відновити прямий діалог між Україною та Росією. При цьому Пекін не згадував про виведення військ країни-агресора з території нашої держави. Того ж року, в березні, уже спеціальний представник Китаю Лі Хуей зустрічався в Москві з представниками російського МЗС, заявивши після цього, що врегулювання війни в Україні неможливе без урахування російських інтересів. Заради справедливості додам, що кілька днів пізніше цей же представник Китаю прибув і до Києва. Українська сторона обговорювала з Лі Хуеєм перспективи встановлення справедливого миру, як повідомлялося, відновлення територіальної цілісності України та суверенітету на основі української формули миру. Повертаючись уже до цьогорічного візиту Сі Цзіньпіня до Європи, то розпочався він 5 травня напередодні, коли китайський лідер прибув до Франції. Це стало його першим візитом на європейський континент за останні 5 років, тому, звісно, дуже багато уваги до нього прикуто. Триватиме цей візит до 10 травня і, окрім Франції, Сі Цзіньпін планує відвідати Сербію та Угорщину.
Далі Сі Цзіньпінь відвідає Сербію, де зустрінеться із президентом країни Олександром Вучичем, аби, цитую, обмінятися, власне, думками про двосторонні відносини та обговорити питання модернізації китайсько-сербських відносин. 4 травня перед візитом китайського лідера Вучич заявляв, що Китай є, знову цитата, найкращим партнером Сербії в досягненні національних цілей та називав Тайвань частиною Китаю. Отож, знову ж таки, повертаючись до візиту, далі, 8 травня Сі Цзіньпінь приїде до Угорщини згідно плану. За словами уже представника угорського парламенту Гуляша, прем'єр-міністр країни Віктор Орбан прагне посилити економічні зв'язки із Китаєм, в тому числі розширивши участь Угорщини в ініціативі «Один пояс, один шлях» та подальших проєктах з модернізації, зокрема, залізниці, а також у фінансуванні нового, власне, нафтопроводу, що з'єднує Угорщину із Сербією. Ну і від'їзд Сі Цзіньпіня з Угорщини запланований на 10 травня. Видання Reuters також повідомляло, що візит лідера Китаю спрямований на зміцнення зв'язків із Європейським Союзом на тлі зростання напруженості у відносинах. Ну, треба сказати, що дійсно, як ми побачили з заяв, із прес-релізів, українське питання, війна Росії проти України займала чільне місце, власне, у переговорах китайського та французького лідерів, і не лише в цих перемовинах, а так само і у переговорах в тристоронньому форматі, ще за участю і президентки Європейської комісії, але також важлива роль була, вагома, точніше, перепрошую, роль була присвячена і економічним відносинам між, власне, Китаєм та Європою, Європейським Союзом. Ну і загалом, як оцінюють, власне, цей візит аналітики і знавці, так би мовити, Китаю-європейських відносин, то сходяться на думці, що для Китаю та Європи настав, так би мовити, зараз момент істини. Поїздка китайського лідера Сі Цзіньпіня до Європи цього тижня є, як я вже сказала, моментом істини у відносинах Китаю із європейським континентом. І відбувається це в час посилення напруженості з різних питань, від шпигунства і електромобілів до підтримки Пекіном військових потуг Росії. Власне, як вважає керівник Європейського аналітичного центру Atlantic Council Йорн Флек, обидві сторони мають зробити певний самоаналіз, перш ніж зможуть відновити довіру одне до одного і краще справлятися із суперечними розбіжностями, кількість яких лише зростає. Шестиденне турне Сі Цзіньпіня проходить на тлі зростаючого непокоєння Європи з приводу згубного впливу Китаю на політику та бізнес по всьому континенту, і водночас багато країн прагнуть захистити і розширити свою торгівлю з Китаєм та інвестиції. Але попри те, зрозуміло, що тема російського вторгнення і російської агресії проти України, вона, як я вже сказала, займає чільне місце, і в цьому ключі ми бачимо принаймні такі риторичні заяви, що Сі Цзіньпін погодився, власне, не посилювати торгівлю із Росією, не передавати Росії боєприпаси і товари військового призначення, а також суворо стежити за, власне, дотримуванням тих обмежень, які існують на торгівлю товарами подвійного призначення.